Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про старт весняної лісокультурної кампанії 2024 року на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії провідна інженерка з лісокористування Східного лісового офісу Юлія Пляшакова. Вітаю вас. Вітаю. Цієї весни філії Східного лісового офісу планують висадити саме рекордну за останні роки кількість сіянців, і все це у межах програми «Зелена країна». Кожне лісництво вже працює згідно розробленого плану. Нині погодні умови сприяють активній роботі, і при потребі графіки висадки можуть бути скориговані. Але лісівники налаштовані вчасно завершити весняну кампанію. І сьогодні, у Міжнародний день лісів, ми поговоримо про їхнє створення на Дніпропетровщині. Тож, пані Юлія, яку ж площу плануєте засадити і чому кількість вважається рекордною цьогоріч? На весну цього року Східним лісовим офісом заплановано висадити 1027 гектарів. Це рекордна площа, так як в попередні роки за весь рік не створювалося лісових культур на такій площі, яку ми плануємо опанувати весною. Що сприяло цьому, що так зросла кількість? Ну, по-перше, ми направлені на результат, ми хочемо виконати програму президента «Зелена країна». І тим самим хочемо збільшити лісистість Дніпропетровської області. Все ж таки ліси – це наші легені. Так, це наші легені, наше повітря свіже. Пані Юлія, які породи саджаєте цьогоріч? Здебільшого у нас переважають хвойні породи, це сосна звичайна та сосна кримська. Також у нас є листяні породи, серед них дуб, ясен, клен, акація. Минулого року ці самі породи були? Так. Так. Тобто не змінювались так в цьому напрямку. Чому саме цим породу зазвичай надаєте от з року в рік ви перевагу? З чим це може бути пов'язано? Це пов'язано з тим, які у нас типи лісорослинних умов. На території Східного лісового офісу переважають сухі піски. І кожна ділянка, вона в принципі... Ділянки різні, вона індивідуальна. Тому спеціалісти обстежують ці ділянки і підбирають породи саме під ті умови, які є на цій ділянці. І зазвичай от у нас саме посуховитривала порода, яка може рости, яка є основною лісоутворюючою, це сосна. Тому ми надаємо їй перевагу на тих ділянках, на яких сухі піски. То можна сказати, що сосни буде більше так висаджуватись, ніж листяних, в принципі. Так, зважаючи на те, що у нас переважають сухі піски, перевага йде сосні звичайні та кримські. Розуміла, дякую. Як же готують сіянці до висадки, оцієї масової висадки, яка відбувається навесні? Це дуже такий клопіткий процес. Люди, викопуючи садивний матеріал, його перебирають. Тобто, уже при викопці відбирається той садивний матеріал, який є життєздатний. І, це паростки самі, так, дерев? Сіянці. Ага, сіянці, так, ті, які виростили в розсадниках або в коробах. Є на них стандарти. Тобто, у нас навіть поняття є таке – стандартний сіянець. Він повинен бути певного розміру, як наземна частина його, так і підземна. Да, корінь теж повинен бути такий і по розмірам, і по кількості мотовок на ньому. Зважається, тобто, і наверх, і на низ, так, цього сіянця. Чули також, що ви вирощуєте саджанці в коробках. Розкажіть про це, будь ласка, як це відбувається, чому саме так? Короби. Так, це короби. Контрольоване середовище. Ага. Завдяки коробам можливо одержання максимальної кількості стандартних сіянців з мінімальної одиниці площі. Це створюються спеціальні умови, тобто облаштовується із дошок конструкція у вигляді, як ви зазначили, коробки. Вона, в принципі, буває різних розмірів. Зазвичай у нас 1,5 метра в ширину і 20-30 метрів в довжину. Висота такої конструкції в середньому 0,5 метра. Засипається дренаж на низ невеликим шаром.
потім засипається невеликий шар піска і сантиметрів 30 і більше засипається ґрунтосумішу, яка є родючою. Попередньо цю ґрунтосуміш просіюють, провіюють, тобто вона вже без якихось там без бур'янів, угу, без шкідників, і добирають такі ґрунти, які не мають ніяких хвороб, угу, що дуже позитивно повинно вплинути на рослину. Також разом з цим мінімалізуються фінансові затрати. Тобто буквально там через місяць-півтора після того, як з'являються перші сходи, якщо ми спілкуємось про хвойні рослини, які у нас переважають, розпустившись хвоїнки, вони починають змикатися. І тобто навіть якщо якийсь там насінина з бур'яна потрапить у короб, то зімкнуті хвоїнки не дадуть їй умов для того, щоб вона проросла. Тобто затрати, які йдуть на видалення забур'яненості, вони вже відпадають. Точно так же відпадає потреба в постійному прополюванні, розпушуванні і так далі, і тому подібне. Так як суміш ґрунту підбирається завчасно при створюванні коробів, уже легка, і там не буде ніякого незадерніння, нічого такого. Залишається спеціалістам тільки спостерігати, поливати і притінювати садивний матеріал, чекати, коли він набере стандартних розмірів, і потім планувати висаджувати. Це лише цьогоріч ви почали використовувати такі короби, чи вже технологію цю якби затвердили з роками і бачите результат гарний від неї? Була у нас на практиці і в минулих роках вирощували садивний матеріал в коробах, але зараз ми наращуємо обсяги. В цьому році, починаючи з осені 23-го року, філії влаштовували короба, і до початку робіт з висівання у нас вже будуть готові в достатній кількості короба, які повинні забезпечити нас садивним матеріалом на осінь цього року і весну 25-го. Тобто вони ще ростимуть в коробах до осені, так? Так, так. Висаджуватися так вже будуть восени. Суть у тім, що ми висіваємо насіння в короба тоді, коли є стала добова температура плюсова. Тоді це максимально сприятливі умови вважаються для того, щоб насінина проросла. Це зазвичай кінець квітня. В нашому регіоні це зазвичай так. Висіваються насіння і за сезон, тобто до вересня-жовтня місяця, рослина повинна набути стандартних розмірів, і вона вже буде загартована до того, щоб перенести якісь там катаклізми і все таке, от буде готова до висадки. Зрозуміло. А в цьому коробі лише один сіянець можна розміщати, чи кілька, як оця технологія у вас заключена? Ні, там велика кількість, угу, сіянців виходить. Тобто на короб можна кілька рослин, так? Так, так. Ага, зрозуміло, дякую. Чи плануєте масштабувати такий метод вирощування сіянців в подальшому на наступні роки? Можливо, якісь інші рослини також там насаджувати? Ми вже починаємо з цього року. Угу. Ми це масштабуємо вже на цей рік. Угу. І, звісно, ми не збираємося зупинятися на досягненому. Ми будемо наращувати і наращувати обсяги. Дякую. А стосовно території зрубів та згарищ, чи плануєте там висадку? Так, це наша основна задача – відновити ті ліси, які, на жаль, так стало, що ми їх втратили в зв'язку з пожежами, з хворобами, також з військовими діями. Відновлення – це пріоритет. Як там? Це ж ґрунт там пошкоджений, це якісь певні рослини треба теж підбирати і обстежувати ці території, що прийметься, приживеться, не приживеться? Ґрунт, на щастя, там не має бути пошкоджений. Це питання йде саме до того насадження, це пошкоджене насадження, так, скажімо так. Насамперед для того, щоб там в зв'язку з пожежею або з хворобою насадження прийшлося його прибирати, це насадження рубати, готується до висадки воно таким чином. Намічаються лісогосподарські заходи, проводиться рубка, розчищення і так далі, і тому подібне цієї ділянки. Потім запускається техніка, готується ґрунт, і після цього ми приступаємо до висадки.
Дякую. Лісівники також, знаємо, не секрет, що дуже залежать від погодних умов, а саме весняна кампанія посадки дерев. Чи вдається виконати поставлені плани на сьогодні? Поки що немає ніяких перешкод. Погода поки нам сприяє, пройшов дощ, це дуже гарно, ґрунт зволожений і м'який. Встигли вже так до цього дощику вже щось посадити, якому він посприяв? Так, ми вже встигли трошки посадити лісових культур, і завдяки погоді ми будемо продовжувати, і я сподіваюся, що вона далі буде нам сприяти, бо створення лісових культур напряму залежить від погодних умов. Дякую. Пані Юлія, ви як фахівець, як вважаєте, чи треба ще збільшувати об'єми висадки в нас? Ну, я вважаю, звісно, треба. Це, по-перше, наші легені. І якщо так трохи глибше в це зануритись, то це і закріплення пісків, і протистояння якимсь ерозіям, що водяні, що вітряні. Точно так же і з вологою. Це важливо, створювати ліси важливо. Я думаю, чим більше їх буде на території нашої країни, тим краще буде нам. І це наша екологія, це тваринне середовище, так, яке там мешкає, яке переміщається до нас. У Міжнародний день лісів, що б ви хотіли побажати глядачам, можливо, з чим звернутися до них? Ну, я б хотіла всім побажати перемоги, бережіть себе і природу. Пані Юлія, от загальна оцінка наших лісів, лісів Дніпропетровщини, от станом на зараз, ваш погляд з роками, як змінилось, що змінилось, які проблеми, виклики, можливо, постають перед нами, перед людьми і просто лісівниками? Перед нами, ну, в принципі, які у нас проблеми? Головне – берегти те, що ми маємо. Ми працюємо над тим, щоб ми збільшили територію лісів, головне їх берегти, не відвідувати ліс і тим паче не розпалювати там багаття. Ми ще знаємо також, що виникали проблеми затоплення так багатьох лісових територій і бідкалися, що ж буде далі, але все, наче погода вже сприяє останні часи цим. Так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про старт весняної лісокультурної кампанії 2024 на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії була провідна інженерка з лісокористування Східного лісового офісу Юлія Пляшакова. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.